Добровільне прибирання ділянки дороги від теплохідної пристані і до дальнього пляжу у Тернополі організовують активісти сторінки MyVest у соціальній мережі. Потреба у цьому, кажуть, нагальна. Влітку відпочивальників побільшало, побільшало і сміття. При цьому його і викинути ніде. Сміттєвих баків там практично немає. Якраз саме ділянка від причалу дальній пляж і, власне, до самого дальнього пляжу, на нашу думку, є однією з найбільш засмічених, тому що люди виходять з теплоходів, ідуть, немає куди викинути, ну, викине десь на узбіччя, або, наприклад, якесь конкретне місце, десь інші кидають. Але це сміття, воно нікуди не дівається, воно продовжує там лежати, його потрібно прибрати. Тому ми закликаємо всіх прийти, от, поприбирати разом з нами, щоб там дійсно було чисто. Людей, які приїдуть на прибирання дороги від теплохідної пристані до дальнього пляжу, просять бути тверезими, не приносити символіку політичних сил чи релігійних організацій. Якщо не завадить дощ, збір охочих долучитися до акції планують біля самої пристані у суботу, 13 липня о 10-й годині. Після даної акції ми все ж таки будемо якимось чином достукуватись до нашої місцевої влади для того, щоб тут встановили агітаційно-виховні таблички і також сміттєві урни. На одних звинуваченнях ніколи не покращимо дану ситуацію, а треба вже діяти, тому що ситуація дійсно, ви бачите, досить жахлива і неприємна. Тим паче, що з дощами це все рано чи пізно піде в озеро і, власне, де ми відпочиваємо, купаємося, це дуже негативна картина для усіх нас.